Канал «Армія» сьогодні себе спробує в ролі офіцерів військово-цивільного співробітництва, сіміків, тобто. Ми разом з волонтером Сергієм зараз їдемо забирати людей з прифронтових населених пунктів на Харківщині. Сьогодні забираємо людей, які залишили заявку на гарячу лінію, їх вже обробили, і ми їх зараз заберемо. Що взагалі багато зараз доводиться працювати по евакуації людей? Так, вже 15 днів. Це хлопці працюють усі з першого дня, які сюди заїхали. І, в принципі, там, я не знаю, скільки, де ще 3 людини, напевно, вивезли вже. Я і мій другий водій, це був Вовчанськ і Білий Колодязь. Ну, і там біля них там села також були. Але зараз в Вовчанськ зовсім не заїдеш. Що, до речі, в Вовчанську ще залишаються якісь цивільні? Так. І на той стороні, там, де вже окуповано, також є цивільні. Що у вас тут тихо, громко? Та сьогодні дрончиків хлопці позбивали, слава Богу. Бог штучок. А так нас. То гарно. Давай, Саня, сідай, папа зараз буде ридати туточки. Давай, залазь тут. Він один буде? Один. Він один. А ви що не їдете? А ми хати стережемо. А що з тими хатами буде? Свиней жалко травити. Свиней жалко, так. Да. Ну от, а свиням тільки по 3 місяці. Куди їй? Нікуди. Дітей в Харків відправили. Самі будуть тут. До останнього? Чи якщо може щось зміниться, то буде виїжджати? Ти можеш наші отут винуті всі назад вернуться. Не ругаюся. Я не ругаюся, це я так. Ні, та все правильно. Нервничай. Все буде хорошо. Так як Волчанське, більше, я за 2 роки, як цим займаюсь, я на таких евакуаціях не був, щоб настільки вони обозлені були на все підряд. І лупили по всьому, все в півішок, ганялись за машинами там волонтерів, які явно, очевидно, це машина волонтера. Я не розумію. Добрий день. Михайловна каже, що поїхала, ви скажете. 71-й. Заходь. От, спасибо. Я з собакою, так? Так. Добрий день. Добрий день. Так, Галина Михайлівна. Що рішили виїжджати? Ну, а що робити там? Вона виїхала. Там вже жити нельзя. Там вже все. Ну, що там робити? Бо за нею що? А що саме все? Типу? Ну, нема ж ні хати, нема нічого. 2 хати було йти розбити. Хотів у погріб, щоб вторая могила. Як шарахнуло, і погріб той накрився, там усе. Вчора пішком з Вовчі єлі прорвалися. Звідки? З Вовчі, з Волчанська. Сюди прибігли, там єлі перейшов, всіх нас тут зорвані. Росія, а там... Там все в диму, там все розбито, вже люди зараз не вернуться. Вже нема куди? Там ви що, там я себе глянула, я єлі-єлі пройшов, глянув, іду через трупи, прямо трупи лежать гражданські, там кругом усе розбите, страшне. Цей виїзд село Білий Колодязь, яке знаходиться недалеко від кордону, завершено. Вдалося вивезти 6 людей, це ті, хто добровільно погодився виїжджати. Ситуація в Білому Колодязі, в принципі, плюс-мінус не така важка, як в Вовчанську, наприклад, село більш-менш ціле. Але люди роблять дуже правильно, що завчасно виїжджають, поки що 6 людей. Але Сергій, волонтер, ще буде повертатися і ще забере людей з цього села і з інших сіл. Спікер Палати представників США Майк Джонсон не проти ударів по території Росії американською зброєю. Політик відповів на запитання журналістки «Голосу Америки» Катерини Лісунової про те, чи підтримує він використання зброї США для ударів по військових цілях РФ. І Джонсон відповів ствердно. Каже, що Україна повинна мати змогу давати відсіч. Я думаю, потрібно дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати можливість дати відсіч. Я думаю, що ми намагаємося впливати на їхні зусилля, і це неправильна політика.
Румунія передасть Україні «Петріот», якщо це погодить Вища Рада національної оборони. Про це заявив президент країни Клаус Йоганніс. Політик зазначив, що не обговорюватиме це питання публічно. Його варто вирішувати з військовими фахівцями. За словами Йоганніса, передача системи ППО – непростий процес. Румунія не пристане на це, якщо не отримає щось натомість, адже країна не може залишитися без протиповітряної оборони. Путін хоче встановити контроль над Балтійським морем. Глава Збройних сил Швеції відреагував на рішення Кремля розширити морські кордони. 21 травня російський уряд ухвалив додати до своїх вод частину акваторії Фінської затоки. Для цього Росія змінить географічні точки, які відміряють ширину територіального моря РФ. Таким чином країна-агресорка змінить координати в зоні островів на кордоні з Фінляндією. Також під зміни підпадають регіони на кордоні з Литвою. Головнокомандувач сил Швеції Мікаель Бюден переконаний, що Путін бажає встановити контроль над островом Готланд. Він є частиною шведської території, тому він має право на захист від намірів Росії. Водночас стало відомо, що цей проєкт уже прибрали з офіційного сайту уряду РФ. Були часи, коли ми скоротили нашу військову присутність на Готланді до того, що у нас там був лише добровольчий підрозділ Національної гвардії. Ці мирні часи минули. Війна в Україні змінила політичну ситуацію в Європі, і нам довелося масово озброїти Готланд. Деякі країни ЄС пропонують припинити безвізи з Грузією. Такі заяви лунають у відповідь на закон про іноагентів. Про це повідомляє видання Financial Times із посиланням на власні джерела. За їхньою інформацією, Естонія, Нідерланди, Чехія і Швеція наполягають на санкціях проти Грузії, якщо та, попри протести, таки ухвалить російську копію закону. Окрім припинення безвізу, розглядають ще персональні санкції, заморожування фондів ЄС для країни. Водночас американське видання Foreign Policy пише, що Єврокомісія за таких обставин може підтвердити кандидатський статус Грузії. Видання посилається на анонімного високопоставленого представника ЄС. За його словами, якщо закон таки не буде відкликаний, у жовтні Єврокомісія відмовить Грузії в статусі країни-кандидатки. Незаконно збагатився на 15 мільйонів гривень. НАБУ повідомила про підозру екс-заступнику Єрмака. Йдеться про Андрія Смирнова. За 2 роки він придбав елітне майно, вартість якого значно перевищувала доходи. Екс-посадовець витратив понад 17 мільйонів гривень, в той час як офіційно заробив більше 1 мільйона. Смирнов придбав автівки, мотоцикли, паркомістя в Києві, квартиру у Львові та ділянку на Закарпатті. Щоб приховати майно, його частину отримав на брата, оформив на брата та друга. Тепер екс-посадовцю загрожує ув'язнення до 10 років. Викриття злочину відбулося після публікації розслідування журналістів «Української правди». Нагадаю, що Володимир Зеленський звільнив 2 заступників голови Офісу президента Олексія Дніпрова та Андрія Смирнова у березні цього року. До повномасштабного вторгнення цей спортивний комплекс був єдиною базою підготовки олімпійців в Україні. На початку Великої війни туди влучив російський боєприпас. Більше 2 років знадобилося на відновлення, а от «Аква-арена» знову готова приймати спортсменів. У день відкриття розпочався і перший заплив. Матеріал Оксани Нечипаренко. Хвилина готовності і стартує перший заплив у відновленому після російських обстрілів Олімпійському спорткомплексі «Акварена». У першому запливі бере участь Емілія Нікітська. В акварені вона з 5 років. Я спочатку плавала в малому басейні, і тренер сказав, що я добре пливу, і каже, що мене вже треба віддати на рік раніше в великий басейн. У свої 15 Емілія вже кандидатка в майстри спорту. Торік посіла 2 місце на чемпіонаті України з плавання. До змагань готувалася в іншому басейні, але той не дуже підходив для набуття потрібної форми. Він більш для водного поло та оздоровчого плавання. Це не зовсім для спортсменів басейн. Там немає флажків на 5 метрах, щоб бачити, де бортик знаходиться. Там вода холодна.
До вторгнення акварена була єдиною в Україні базою для підготовки олімпійців. Тут відбувалися змагання міжнародного рівня. На початку травня 2022 року сюди влучила ракета. Ось це місце, ось самий угол. Попала бомба, і ось це все було розрушено. Тут лежать 12-метрові плити железобетонні, вони дуже тонкі. І вони розрушились повністю. Засновник акварени та автор архітектурного проєкту Юрій Фрайфельд показує фото пошкоджень. Боєприпас пробив дах та три поверхи. Дивом не зачепив опірні конструкції. От, представляєте? Ужас. От це от. Які у вас емоції були, коли оце побачили? Ой, плакав. Я ридав. Під час війни спортивний Харків зазнав значних втрат. Дехто зі спортсменів загинув у війську, дехто вирішив покинути свою справу або тренується в інших містах. Та з відновленням комплексу тут сподіваються і на відновлення спортивного життя у місті. В акварені це легка вода, тут найшвидші результати, бо тут висока стеля і є повітря, тобто плавці вони дихають, коли пливуть. Тож у спорткомплексі відновлюється звичайний ритм тренувань. Басейн відкритий для спортсменів та любителів плавання. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.